В країні вже почалися зміни у владі, але навряд чи ви їх помітили, бо хоч посади і нові, обличчя старі. Когось з уряду забрали в офіс президента, чи на підвищення, чи сховати від людського осуду, а когось повернули з ОП в Кабмін. План виглядав так. Посадовці пишуть заяви на звільнення за власним бажанням, і їх звільняє парламент. Але щось пішло не так. То хто насправді вирішує, кому бути міністром, а кому ні? І що взагалі дасть це перезавантаження влади, яке вже критикують? Це «Свобода ранок», мене звати Катерина Некреча, і ми починаємо. Робота парламенту цими днями виглядає напружено. Вчора депутати мали погодити відставки і призначити людей на нові посади, але щось пішло не так, тож сьогодні спробують знову. І, напевно, на цей раз таки вдасться. Сьогодні мають призначити нових міністрів і дозвільняти старих. Бо з першого разу не вийшло звільнити Ірину Верещук та Дмитра Кулебу. Ймовірно, через невиконання таймінгу від ОП вчора ввечері президент Зеленський зібрав «Слуг народу» на засідання фракції. І, як каже лідер фракції Давид Арахамі, там погодили кадр. Зміни. Тож, що пропонують «Слуги народу»? Попереджаю, прізвища деяких людей ви, напевне, чуєте вперше. Проте знати, хто буде формувати політику українського уряду під час війни, корисно та відповідально. Ну, треба ж розуміти, хто має звітувати перед суспільством. Чи не так? Отже, міністра юстиції Дениса Малюську, йому, до речі, в Раді під час відставки аплодували в залі стоячи, замінить Ольга Стефанішина і залишиться також віце-прем'єркою з євроінтеграції. Олександра Камишина, міністра з питань стратегічної промисловості, замінить керівник «Укрборонпрому» Герман Сметанін, а сам Камишин піде працювати в Офіс президента. Руслана Стрільця на посаді міністра захисту довкілля замінить Світлана Гринчук, яка була заступницею міністра енергетики. Ірину Верещук, міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, теж забирають працювати в Офіс президента. Новим міністром закордонних справ замість Дмитра Кулеби має стати його перший заступник Андрій Сибіга. Він, до слова, раніше працював в Офісі президента. Чутки про відставку Дмитра Кулеби на посаді міністра ходили понад один рік. Заступник Єрмака Олексій Кулеба має стати міністром розвитку громад та інфраструктури. Саме міністерство пізніше мають знову розділити, хоча лише у 2022 році його об'єднали. Ну а Мінагрополітики очолить Віталій Коваль, який нині керманич фонду держмайна. Міністерство у справах ветеранів замість тимчасового міністра очолить Наталія Калмикова, яка зараз заступниця міністра оборони. Міністерство культури очолить дипломат Микола Точицький, до речі, ще один заступник Андрія Єрмака. А Мінтранспорт очолить Матвій Бідний, який зараз є виконуючим обов'язків обов'язків цього ж міністерства. І до усіх цих часом заплутаних ротацій створять ще одне відомство, як каже Арахамі, з робочою назвою «Міністерство повернення українців». Хто його очолить, чим воно буде займатися, поки незрозуміло. Але, може, більше розуміння у нас з'явиться далі. До нашого ефіру долучилася Євгенія Кравчук, народна депутатка України з фракції «Слуга народу». Євгенія, дякую, що долучилися і вітаю вас. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, що було вчора на фракції, яким чином був присутній президент, чи зумом підключався, чи фізично був присутнім, і чи не сварився він? Президент був присутній фізично, і трохи неправильна комунікація з посиланням на джерела, що президент вирішив приїхати на фракцію для того, щоб розібратися, чому не відбулися відставки. Насправді його участь планувалася ще до початку голосування за відставки, але ну, зрозумілих причин ми не оголошуємо присутність Верховного Головнокомандуючого на якихось заходах заздалегідь. Якщо говорити загалом, то розмова торкнулася такої широкої палітри оцих кадрових змін. Президент пояснив логіку, він особисто спілкувався з кожним із кандидатів на посади тих чи інших міністрів. І ну, сьогодні Верховна Рада почне свій день із завершення відставок. Всі заяви, вони діючі від міністра закордонних справ, і від пані Верещук, віце-прем'єрки, і від Коваля, Віталія Коваля із фонду держмайна. І потім одразу перейдемо до призначень. Тому сьогодні жодних інших питань голосуватися не буде, будуть тільки кадрові питання. І сьогодні вже точно проголосують за звільнення пана Кулеби та пані Верещук, наскільки я розумію, після вчорашньої розмови з президентом.
Це не пов'язано аж так напряму з розмовою президента з президентом, тому що до часу просто не вистачило на голосування заяви міністра закордонних справ. Але за пані Верещук голосів не вистачило. Чи не було б питань у президента? За чому пані, так? За пані Верещук не вистачило. Я думаю, що це пов'язано з тим, що не була до кінця прокомунікована її подальша, скажімо так, робота. А президента України на посаді заступниці і буде фактично курувати ті ж самі теми, в тому числі ВПО. І ну, багато моїх колег, які займаються темою ВПО, а багато моїх колег, вони просто їхні округи окуповані. І звичайно, що їм доля як цієї теми цікава, і хто буде займатися. Тому, ну, очевидно, якби на день раніше пройшла фракція, то би не було цього непорозуміння із неголосування. Тобто, якщо б президент зустрівся зі фракцією раніше і, напевно, свої прохання озвучив раніше, то не було б, ви кажете, непорозумінь. Але щодо Верещук цікаво, я вам скажу так, що нам, журналістам, ми лише в черзі стоїмо за коментарями щодо ВПО, щодо того, як відбувається евакуація, ми коментаря не отримали, а народні депутати вчора не отримали жодного звіту від пані Верещук щодо того, як пролягали роботи. Це просто така ремарка до того, що звіти були б корисні не тільки вам, як депутатам, а й суспільству також, і журналістам. А пан Арахамі опублікував оцей от список, значить, ці йдуть туди, ті йдуть туди, про ці всі зміни. Хто складав цей список? Я все-таки прокоментую питання про звіти, бо мені здається трохи поверхневе уявлення, що таке звіти. Я вважати звітом 3-4 хвилини із трибуни Верховної Ради, то я це звітом не вважаю. І ну, концентруватися і там казати, що от має виступити на 3 хвилини, і це звіт, ну це не зовсім правильно. Відповідь на запитання, напевно, так? Чи віце-прем'єра, бо робота, я закінчу, дякую. Правильно, з парламентом це постійна комунікація. І, наприклад, у пані Верещук щотижня відбувалися координаційні наради щодо евакуації, от в їх Донецької області і Сумської області. Вона постійно туди запрошувала народних депутатів. Як на мене, це набагато краща комунікація із нардепами, ніж 3 хвилини з трибуни. Ну, журналістам було не так. Та з приводу того, хто складав це прізвище. Ну, це в офісі різні президента чи від Зеленського, постави. Чи брали участь в цьому списку цих замін нових міністрів на старих і навпаки, чи брали участь в цьому депутати від «Слуг народу», наприклад? Звичайно, голова фракції брав участь в цьому процесі, як і голова парламенту Руслан Стефанчук. Вчора на засіданні фракції був, звичайно, присутній прем'єр-міністр України пан Шмигаль, і він залишився відповідати на запитання народних депутатів після того, як президент поїхав на проводити міжнародні зустрічі. Тому, звичайно, це в координації із головою, очільником уряду і головою монобільшості та спікером парламенту відбувалося. Багато із занепокоєнь щодо того, щодо людей Єрмака при посадах, що їх стає більше. Чи не турбує вас як парламентаря, і чи це питання, і чи не викличе це запитань у західних партнерів? Ну, в західних партнерів, мабуть, треба запитувати самостійно, я не буду за них вигадувати. Мене більше насправді турбувало як заступницю голови комітету гуманітарної інформаційної політики, фактично комітету культури, відсутність очільника міністерства рік після Дівченка. Тому звичайно, що наш комітет зацікавлений в тому, щоб він правий дипломат і його, мабуть, слова «культурна дипломатія», якою він займався. Ну, але з іншого боку, він працював в міністерствах і керував колективами, тому ну, ми маємо надію, що він справиться і розбереться з цією сферою. Пані Євгенія, чи є проблема з тим, що нові обличчя люди не хочуть іти на ці посади? Чи з цим пов'язано те, що немає очільників певних відомств певний час і що, по суті, немає нових облич в цьому запропонованому паном Арахамієм списку? А я думаю, питання нових облич, вона загалом проблема для державної служби. Чому? Тому що в нас чомусь, як йдеш на державну службу, то стаєш автоматично корупціонером. І вчора ще ти був шанованим членом спільноти, про тебе в Фейсбуці гарно писали, а тут автоматично так налаштована. До речі, журналістська думка, це ну, якби не претензія, але констатація факту. Що всі чиновники чи всі
народні депутати, вони... Пані Євгенія, на жаль, такий поганий зв'язок, та, але я почула вашу думку, що буде багато критики одразу, як тільки людина долучається до команди президента від критиків, те, що ви сказали. Але є ще одна думка, що може питання не в критиці, а питання в тому, що люди не хочуть йти на ці посади, тому що їх можуть отак от попросити потім написати, наприклад, заяву на звільнення. Пані Євгенія Кравчук, народна депутатка України, фракція «Слуга народу», що не була з нами на зв'язку, і розказала про те, як відбулася зустріч президента Зеленського зі своєю фракцією напередодні. Усі ці перестановки критики називають переставленням стільців в одній і тій же кімнаті і ставлять під сумнів кандидатури деяких персон, яких би воліли не переводити на інші посади, а забрати взагалі з українського політикуму. Абсурдним вважає журналіст Данило Мокрик призначення Стефанішиною міністеркою юстиції, хоча вона сама зараз фігурує у кримінальній справі розтрати держмайна під час роботи у тому ж Міністерстві юстиції на посаді заступниці. Ірина Верещук, яку багато критикують за погану комунікацію щодо переселенців, невчасні евакуації тощо, попри все, забирають працювати в офіс президента. Окрім того, протягом політичної кар'єри її звинувачували у зв'язках з партією регіонів, у поїздці до Росії, невдалих публічних висловлюваннях, які ставали причинами скандалів. Ну і Денис Шмигаль таки всидів у своєму кріслі, попри те, що Зеленський наполягав на перезавантаженні уряду, і ходили чутки про відставку Шмигаля. Українська правда з посиланням на джерела писала, що сам Зеленський від нього втомився, а на заміну йому прогнозували міністерку економіки заступницю Єрмака Юлію Свириденко. Тож він все-таки залишився, як ми бачимо, хоча співрозмовники «Української правди» кажуть, що Шмигаля збиралися звільняти не один раз. Але зазначу тут, до речі, пригадую розмову з паном Веніславським, і він казав, що просто це неможливо під час війни зробити. Тоді таке перезавантаження уряду неможливо. Олег Рибачук, голова громадської організації «Центр спільних дій», долучився до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю, дякую, що долучилися. Доброго ранку. Розкажіть, зараз поговоримо з вами про те, як ви бачите ці перестановки. Пан Железняк, народний депутат України, сказав, роль радників більше ролі міністрів зараз. Він сказав в ефірі НВ. Звільнення, переміщення з посади на посаду, з ОП в Кабмін і навпаки. Для чого ці рокировки владі і чому немає нових свіжих облич? Це питання до того, як наш президент бачить управління країною. От коли він виграв вибори, в якийсь момент ваші колеги-журналісти задавали йому питання, чи не забагато він концентрує влади у власних руках. І він тоді так десь наївно, але логічно пояснював, що слухайте, я виграв вибори президентські з великою перевагою. На дочасних парламентських моя партія здобула більшість у Верховній Раді. Тому які до мене питання? От, Верховна Рада – це я. Уряд – це я, ну і президент – це також я. І таке глибоке нерозуміння того, як насправді працює ефективна європейська влада, приводить до сьогоднішнього дня. Сьогодні в країні війна, президенту дуже б хотілося поміняти парламент, ввести туди більш лояльних чи людей, які йому подобаються, бо він дуже швидко захоплюється і дуже швидко охолоджується. Ці проблеми, які ми з вами бачимо, що ми чуємо на кожному кроці, що у президенту хтось починає подобатися, потім у людини, яка подобається президенту, виникає тут же проблема з Єрмаком, тому що цей дуже нервово і ревностно відноситься до людей, які вибудовують стосунки з президентом, і тому поступово Єрмак починає, як кажуть, нашіптувати, і так зникає не тільки Залужний, але багато політиків, навіть професійних членів уряду, залишили свою кар'єру. І тому для людини, яка хоче мати якесь задоволення професійне або реалізувати себе в уряді, дуже складно. Ти маєш подобатися президенту, але не занадто багато. Президент може якийсь час охолонути, і ти можеш продовжувати робити, працювати ефективно, але ти просто перестав подобатися президенту. І в таких складнощах, де іще той фактор, про який сказав Желізняк, що насправді можливість радників чи співробітників офісу впливати на реальну ситуацію значно більше, ніж у членів уряду, а при цьому ці люди не несуть ніякої відповідальності. Таким чином, оцей
сумбур в уряді, він стає настільки зрозумілим, що говорити про якісь нові обличчя неможливо, тому що вибирають знову по багатьох критеріях різні групи впливу. Потрібно пройти цей кастинг серед впливових членів офісу, в основному це Єрмак. І потрібно якось так балансувати, щоб бути з одного боку креативним. От президенту подобаються ініціативні люди, але ініціативні люди дратують відверто, викликають заздрощі чи ревнощі у офісу президента. І от якось маневрувати між цими всіми речами дуже складно, і на цьому фоні не працюють інститути. Верховна Рада, вона не виконує функцію контролю за парламентом. Міністри відверто ігнорують засідання Верховної Ради. Вчорашній день це також показав. І тому в нас зовсім розбалансована ця система. Це не модель управління, яку очікує від нас Європейський Союз, а набуття членства в Європейському Союзі, переговори ми ці зараз почали, і вони будуть дуже складними. Пане Олеже, ну це як Бекбедер писав, любов живе 3 роки, менше трошки живе та прихильність президента, за вашими словами, так виходить? Ну, за практикою виходить так. Що західні партнери? Ви кажете про те, що так в західному світі не роблять, а що міністри в ніч на ранок не пишуть заяву, а Верховна Рада за когось голосує, потім не голосує. Немає, як ви вже зазначили, взагалі якоїсь звітності перед парламентарями, чи то їх не поважають, чи то на них ображені, чи вони просто, хтось каже, не мають впливу, тому чому перед ними звітувати. З Офісу президента хтось переходить в Кабмін та навпаки. Так все не відбувається в країнах Заходу? Я нещодавно, якраз на День Незалежності України, був в Кишиневі, де проходила така серйозна міжнародна конференція, яку відкрила відвертою розмовою Майя Санду, президентка Молдови. І якраз тема цієї конференції була виклики, особливості набуття членства в Європейському Союзі Україною, Молдовою, і там були ще Західні Балкани. На що я там звернув увагу, про що там говорилося, що оця нова хвиля розширення, яка зараз відбувається, в якій Україна присутня, вона відбувається на фоні того, що Європейська комісія зробила багато розумних висновків з попереднього розширення і виписала дуже чіткі, жорсткі вимоги до країн-кандидатів. От, зокрема, я пам'ятаю виступ там одного досвідченого європейського дипломата, який сказав, що тема урядування, тема демократії, того, як функціонують державні інституції, з цієї теми будуть починатися і закінчуватися будь-які переговори. Тобто в будь-якому раунді, чи це буде сільське господарство, чи це буде там енергетика, все рівно мова буде йти про інституції, як вони працюють, наскільки вони незалежні і яким чином модель управління відповідає європейській. Тому я роблю висновок з того, що питання саме того, як працює державна інституція, є дуже, дуже важливим. І я був дуже приємно, глибоко вражений тому, як, наскільки по-іншому функціонує державна машина в Молдові. От нам про це зараз можна тільки мріяти. Що буде далі? У нас лишається 1,5 хвилини. Але чи чекати українцям на якісь великі зміни від цих перестановок? Чи буде покращення? Пан Подоляк сказав, що зараз от війна на новому етапі і має Україна нові потреби. Чи відповідають цим потребам оці нові призначення? Знаєте, ну призначення не відповідають в основному бажанню президента. Президент каже, що йому хочеться бачити людей з новою енергетикою, активних, професійних, а в той же час його ж оточення говорить про те, що він ставить умову, що потрібно, щоб нові люди швидше розуміли, швидше бігли і негайно виконали всі забаганки фактично президента і його офісу. Ну це точно не та модель, яка дасть нам вагомі результати. Але повторюю, України просто виходу немає. Ми маємо перемогти в цій війні. Ми обов'язково станемо членом Європейського Союзу, і українська влада просто буде змушена
якщо не за переконань, то і за жорстких вимог Європейського Союзу зробити інституції в Україні незалежними і ефективними. Дякую, пане Олеже. Тут пригадався цей жарт, мем, про який говорять, що якщо ти не думаєш так сам, що Кулеба там не думав так, як Єрмак, тому, власне, отак от сталося. Та з іншого боку, ви кажете про те, що президенту треба енергійні люди, які мають енергію, там якісь ідеї. Тобто цікаво, дійсно, як воно піде далі. Дякую вам, що долучилися. Олег Рибачук, голова громадської організації «Центр спільних дій», був гостем «Свобода ранок». Дякую всім нашим глядачам за те, що ви з нами. А напишіть, будь ласка, в коментарях, а чи буде ефект від цих змін, на вашу думку. Залишайтеся зі «Свобода ранок». До зустрічі.